Партнер трансляції – компанія «Вест-Автохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. Про останні новини на тему церкви, релігії та віри говоримо нині. І разом зі мною сьогодні ігумен Никодим Смілий. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Отже, Никодиме, розпочнімо з такої останньої новини. СБУ продовжує перевіряти храми Московського патріархату. І останнє повідомлення про обшуки в Мукачеві на Закарпатті в жіночому монастирі. Чи можемо ми припустити, що десь незабаром СБУ завітає і на Волинь? Я такою інформацією не володію. Звичайно, це вона тому і називається спецслужба, бо це спеціальна служба, яка знає і чітко повинна реагувати на виклики, які виникають в державі, в суспільстві. Там, де вони є, значить, там десь був якийсь певний такий нагромадження цих негативних тенденцій, тому вони так і діють. Звичайно, я так з особистих джерел знаю, що і Закарпаття, і Буковина – це специфічні регіони України. По-перше, це прикордонні регіони. На Буковинський там дуже вплив Румунії є, якби, і Московський патріархат там досить так цікаво себе поводить. І, тим більше, це батьківщина Блаженнішого Онуфрія. А Закарпаття – це теж своєрідний регіон, де дуже поширені сепаратистські настрої серед так званих русинів Закарпаття. От вони себе ототожнюють з тою Руссю, з руським міром. Там є один священник, я тільки не пам'ятаю його прізвище, який досить так жваво виявляє свої сепаратистські погляди. І тому я думаю, що це закономірно, що саме там от відбулись саме оці такі дії з боку Служби безпеки України. На Волині я не думаю, що тут настільки, хіба що, можливо, Поліський регіон, він ближче до Білорусі, то, можливо, там якісь заходи будуть проведені. Але, кажу, особисто я такою інформацією не володію, але впевнений, що якщо вони це роблять, значить це потрібно. Тому що на сьогодні вже маски всі зняті, карти відкриті, ми всі прекрасно бачимо і розуміємо, хто є хто. Тобто тут не може бути ніяких напівтонів, тобто ти або з Україною, з українським народом і за Україну незалежну вільну, або коли ти говориш, що ви там Русь, слов'яни і Білорусія, Росія, Україна – це єдиний народ, як Свята Трійця неділіма, і це наративи, які я ще чув в Білорусі в 2005 році, коли навчався там. Тобто це зразу це цей рух, який вже стільки років він нагнітався, і от плоди його ми зараз пожинаємо. І от скажу на перший погляд про Закарпаття. Де Закарпаття, де Росія? І от, власне, про наратив, про триєдиний народ, як ви сказали, знайшли такі матеріали саме в Мукачеві. Не тільки про те, що Росія, Білорусь, Україна разом, а й про те, що Україна взагалі не може існувати окремо, про прославляння Русі, про возрождення Русі. На ваш погляд, ці матеріали були там давно, і ніхто не знав про їх існування? Саме зараз похватили? Знали, тобто це і говорилось, це озвучувалось, тому що доступ в ті храми, монастирі був. Скажімо так, я коли почалася хвиля переходів парафій в ПЦУ, я перебував з паломницьким, з групою паломників в Банченах в Чернівецькій області, тобто це цей монастир, де
де Сиротинець цей великий, де владика Лонгін, жар-настоятель. І я ночував в готелі, там такі загальні кімнати для паломників, там по 7, по 10 чоловік ночують. Ну то там зі мною ночували чоловіки, які явно приїхали, які були не місцеві, які приїхали там з різних кутків України, Білорусі, і вони кучкувалися, зізвонились при мені, бо я собі в куточку лежав, якби читав щось собі от, в кімнаті, а вони між собою там змовлялися, де яка парафія переходить, і вони домовлялись туди їхати, бо треба підтримати братів. Тобто це не були представники громади, тобто це просто для масовки приїжджали, для того, щоб створити видимість оцього масового такого несприйняття ПЦУ, хоча вони були навіть не з Чернівецької області, тобто це приїжджі всі. І це в монастир цей акумулював цих людей, тобто давав, надавав їм підтримку, ну, якісь там житлом, харчами. От. І вони по першому якомусь тривожному дзвіночку, вони виїжджали в любе село, яке їм там вказували, і там от, робили якісь диверсії, от, кричалки ці всі поширювали, от, і все. Тобто підтримували цей московський патріархат в Україні. Тому це, я кажу, це загальновідомий факт, і на сьогоднішній день просто, якби цей, як то кажуть, нарив він прорвав, гній почав витікати, і от СБУ почала діяти. Ну і, звичайно, тут треба бути чесним, помінялося керівництво служби. Тобто на місцях більшість от, працівників Служби безпеки, вони бачили і розуміли, що відбувається. Але там, в Києві, відповідно, голова СБУ, той же Баканов, він святив Пасхи в Києво-Печерській лаврі, його показували в інтернеті відео, де він в вівтарі в Києво-Печерській лаврі біля Блаженнішого Онуфрія стоїть. Відповідно, звичайно, що він не давав ход оцим таким подіям. Можливо, там десь по телефонних розмовах там тим представникам Моспатріархії виговор якийсь зробився, що ви там не висовуєтесь, не робіть такого, щоб не було проблем. Але от такого серйозного підходу, от як за цей колабораціонізм, за підривну діяльність, цьому не давали ходу. Ну, тобто зверху це. Зараз нова влада в СБУ, і от ми бачимо, нарешті почало працювати. Можливо, з запізненням, можливо, треба було не так точечно, а взяти і в один і той же час, щоб по всіх єпархіях пройшли обшуки, щоб не встигли замести сліди. Тому що, ну, вже зараз читаєш матеріали, то говорять, що в лаврі були попереджені, що з лаври багато чого поховали, вивезли з тих компрометуючих матеріалів. Тобто там набагато більше можна було знайти. От. Ну, мені їх шкода, як братів, як заблудших, тому що, ну, я кажу, я не є людиноненависником, але от як ви кажете, що вони говорять, що Україна не може існувати без Росії і Білорусі, то я від себе скажу, ну, вивчаючи, досліджуючи історію, для мене чудо, що Україна існує ще поруч з цими двома. Якщо там Білорусь ще теж десь там страждає, то, ну, поруч з Росією, це скільки голодів, скільки воїн, скільки всього, і це все ресурс Україна втрачала, от, то це велике чудо, що Україна ще існує поруч 300 років з оцими от, безсовісними такими людьми. По-іншому я назвати не можу. Коли мені зараз кажуть, ну, Захід, так, 300 років ми пробували знайти якісь спільні ці. Не вийшло. Давайте попробуємо з Заходом. От. Вернутись завжди можна буде. От. Але кажу, давайте спробуємо, можливо, там краще. Ну, всі, хто з Заходом працює, поки що я бачу тільки процвітання. Південна Корея, Японія, от, Тайвань, всі ці країни, які вибрали західні цінності, я дивлюсь, ну, народжуються діти, в Японії не стали всі одностатевими, в Японії далі в них населення на островах, маленька країна, а більше як українців, і про довгота життя в них більше, тобто ніхто їм тих не насадив того, що вони не хотіли. Тобто вони традиції всі залишились, мова залишилась, але ривок вони зробили. В Україні все, що з Росією, мову забороняли, культуру нищили, церкву не дозволяли. І кажу, чудо, що ми ще й голодомори, і війни за наш ресурс, це все робилося. І чудом, що ми ще існуємо як країна, як держава, це велике Господнє чудо. Отже, нікудими, пропоную трошки про справи більш насущні ще поговорити. 28 листопада за старим стилем розпочався Різдвяний піст, так ми його називаємо.
Він особливий, як мінімум, тому що триває війна, і не всі люди можуть дотримуватися посту через найрізноманітніші обставини, особливо там, де часті прильоти, там, де бойові дії. Як постити в час війни? І чи треба взагалі? Ну, в першу чергу, звісно, що хочеться всіх привітати з початком Різдвяного посту. Це особливий період в житті християнина. Ми готуємося до відзначення свята, приходу в цей світ нашого Спасителя, початку спасіння людського роду. І, звичайно, що кожен християнин, він повинен би підготуватися до цієї події, до цього свята. Єдине, що церква чітко регламентує такі моменти от, в житті християнина і ніколи не вимагає більшого, чим людина може. Бо сам Господь Ісус Христос, Він заповідав нам, щоб не накладати тягарів неудобоносимих, тобто таких, яких людина не змогла б понести. От, Він засуджував це. І подвиг Він має бути таким, який би людина з радістю могла б принести Богу. В першу чергу людину треба настановити, навчити, от, а тоді вже вона повинна обрати ту міру, яку вона понесе. Богові, в принципі, байдуже, що ми їмо, скільки ми їмо, що в нас лежить в холодильнику і як там ми, яка в нас гастрономія. В принципі, це Господь казав, що не те, що входить в людину, оскверняє, а що виходить з людини. Тобто те, що з нашого серця і з нашого розуму. Але піст, оце утримання від їжі, в першу чергу, так, от це така от своєрідна як гімнастика, як тренінг, от, це для того, щоб ми укріпили силу своєї волі. Як ми можемо боротися з іншими гріхами, важкими там, такими різними пристрастями, якщо ми не можемо банально відмовитись від якогось там м'яса, яйця, молока. От. І, звичайно, що оце є така от певна тренування нашої сили духу для того, щоб навчившись відмовлятися від таких від їжі, ми могли потім відмовлятися від більш таких важких некорисних нашої душі речетки. Осуду, злості, ненависті. От. Господь... Чи не ходимо, от вибачте, я вас переб'ю. Ви кажете, не тримати злості в собі, так, ненависті. Як це взагалі реально в теперішній час, в якому живуть українці, коли бомблять без перестанку наші території? От, власне, от ми повинні, знаючи, що це важко, от, і зрозуміти, розібратися, то ми повинні спочатку тренуватися, повчитися на прикладі от посту стримання від їжі. Тобто дуже важко приймати якісь правильні рішення і знайти, де правда, а де зло, коли ти керуєшся якимись емоціями. Тобто, відповідно, для того, щоб ці правильні рішення в житті приймати, для того, щоб дійсно поступати по-євангельськи, ми повинні навчитися от з нашими цими емоціями боротися, заспокоювати. І тому ми, звичайно, що тренуємося на продуктових таких от речах. Але, звичайно, що церква і тут визначила міру, що старенькі, дітки, жінки вагітні в положенні і хворі люди, які мають певні там зі здоров'ям проблеми, для них піст послаблюється. Тобто, в цьому випадку, чим корисно, коли в людини є духівник? Людина радиться зі своїм духівником, він знає її життя, знає її помилки і слабкості, і він може порадити вже людині, що і від чого їй можна відмовитись, може благословити її, що вона може їсти, що не може. Буває так, що приходять старші люди, які... Вони цілий рік м'яса не їдять. Вже в старих людей організм не сприймає такої грубої білкової їжі. От. А без молока не може. От на просить каже, ну не можу, мені от стакан молока, кусок хліба з'їсти, я вже можу, мені на день вистачає там чи якусь оладку таку там, чи то. От каже, що мені, як мені, м'яса і так цілий рік не їм. От. І відповідно, ми тоді шукаємо компроміс. Тоді давайте солодке вилучимо, якщо. От. Тоді давайте телевізор обмежимо цю інформацію. Вона теж зараз не корисна, тому що ти дивишся
стільки її вже є. Зараз тих спеціалістів розвелось, експертів стільки, і кожен говорить інше, що ти до вечора, от як наслухаєшся, то просто тебе вже і сон тривожний, і ти нормально, і зриваєшся на рідних і близьких, от тому що якась невпевненість тобі. От в цьому випадку, кажу, шукаючи от такі от компроміси, маючи можливість от спілкуватися, то можна вибрати ту міру, яку б ти зміг принести, і це буде от твоя жертва, твій дар. В принципі, священного писання ми знаємо, що люди, віруючи, які хотіли в Бога щось випросити, от, отримати якийсь дар від Бога, то вони накладали на себе суворий піст і усугубляли свою молитву. Молитва і так повинна бути, але тут ще якби більше молитовний брали подвиг. І тому, в принципі, якщо ми говоримо, що сьогодні війна і важко, то в цьому контексті, звичайно, ми треба повністю відмовитись від поста. Це неправильно. От. Але пошукати можливість хоча б якусь Богу жертву принести, але щиро. От. І тоді просити, щоб Господь нам допоміг, щоб дарував ту перемогу довгожданну, мир. От. То це буде навіть дуже-дуже правильно і корисно. Тому, кажу, звичайно, там на тих територіях, де люди бідують, в них і так вони натерпілися і їдять, як тільки те, що Бог послав. В них може бути сьогодні один хліб, от, а завтра можуть привезти якоїсь там ковбаси всім роздати, і вони будуть... Я колись таке прислів'я чув, знаєте, кажуть, ну, це з Карпат прислів'я, хто знав біду, той ковбасу без хліба їв. І ми спочатку тут в нас вважали, що це таке жартівливе прислів'я, що це означає, що людина може собі дозволити їсти саму ковбасу без хліба. А насправді мені на Гуцульщині пояснили, що ні, це справді була біда, бо землі на Гуцульщині мало було. І якщо ти не встигав ті стада відібрати, пригнати з гір до снігу і продати, щоб купити пшеницю на хліб, то на зиму замітало, ти вже не міг вибратись в велике місто Мзар, ти мав багато м'яса, але хліба в тебе не було, і ти міг їсти тільки м'ясо. Це було дуже шкідливо, люди хворіли від того. І тому я кажу, що хто знав біду, то їв ковбасу без хліба. І тому ми зараз говоримо, що та, от туди привозять гуманітарку, і часом бачимо, люди навіть часом нарікають, бо не все доїжджає. Сьогодні їм привезли те, що було, роздали, скільки було, а завтра привезли зовсім інше. І люди виходять з положення, що можуть і що мають. Для них подвиг – це те терпіння, яке вони проявляють там, і все одно не зневіряються, якби далі тримаються і якби на висоті своєї духовної такі. От. Тому тут кажу, тут окремі питання і окремі відповіді для кожної категорії. Навіть, кажу, коли був мир, от, то для старих, для хворих, для тих були свої обмеження. В цей час, звичайно, що так само є послаблення, обмеження. Ніхто нікого не буде засуджувати, якщо людина не буде триматись так, як от, не получать. Дійсно, тут уже навіть не те, що дійсно в магазині. Магазинів нема. Що привезли, те і їсиш. Але для них буде подвиг, це коли вони будуть ділитися, коли не все собі загріб, а комусь не хватило. А коли дійсно, от, чесно, що було, розділили, що всім хватило, проявив таке милосердя, справедливість, чесність, це теж буде подвиг. Господь це зарахує, зацінить, побачить, як люди в такій критичній ситуації, як вони, чи вони не оскотинилися, чи вони залишилися людьми і все-таки продовжували бути християнами навіть в таких надскладних умовах. От, це різні варіанти. І різні от такі от відповіді на них. А якщо говорити про тривалість посту, точніше, про Різдво хотіла з вами поговорити, от грудень настає і починаються дискусії. Коли святкувати Різдво? 25-го, 7-го? От цього року в нас ПЦУ дозволили посвяткувати 25-го, щоб подивитися, чи будуть люди, чи не будуть люди. От про це що ви скажете? І, можливо, дасте пораду людям, які не знають, як їм бути, коли йти до церкви? Це вже мені здається, знаєте, я вже стільки раз це вже і говорив, чув, що питання досить таке, якби, заїжджене, але в першу чергу хочеться попросити всіх людей, всіх християн, щоб вони не ставились до цього питання вороже або критично, або з якоюсь такою ненавистю. Тому що я вже помічаю, що дуже багато прихожан, парафіян починають між собою сваритися. Тобто дискусія заходить в якийсь такий тупик, і люди вже починають сваритися. Кажу, це ніхто ще нікого ні до чого не принуждає. Але
є такий момент, що більшість православних церков, абсолютна більшість, святкує Різдво за новоюліанським календарем, тобто новий стиль. Це 25 грудня. Ми, так як ми пострадянський простір, на жаль, і оці традиції, наративи Російської імперії, що все, що західне, воно погане, а в нас отак не має бути, через це, на жаль, ми ще тримаємося старого стилю, який є неточним. Тобто в нас 25 грудня настає 7 січня. І в нас виходить дисонанс. Держава живе за новим стилем, новим календарем, а ми, церква, далі живемо за старим стилем. Позаминулого року, коли Пасха була 2 травня, це теж були такі от проблеми через те, що весняне рівнодення там 23-го, по-моєму, березня, по новому стилю офіційно. А церква вираховувала Пасхалію і брала рівнодення, що воно через 13 днів. Тобто воно виходило на то. І перший новий місяць, і того вийшло, що так затягнулося, що аж на 2 травня випала Пасха. То, що вони рівнодення рахували не в той день, коли рівнодення, а по старому стилю, коли через 13 днів. Коли воно вже 13 днів після нього пройшло. От. І тому оці такі нюанси, вони дуже проскакують. І час від часу даються такі от збої. Для того, щоб це виправити, просто треба перейти на цей новий новоюліанський календар, і тоді багато чого виправляється. Звичайно, тут є нюанси. Це не тільки 25 число, не тільки Різдво. Це всі інші свята, вони автоматично переходять на 13 днів назад. Тобто Миколая вже буде 6 грудня, Водохреща буде 6 грудня, Преображення 6 серпня, Водохреща 6 січня. От. І тому от такі от речі ми повинні чітко усвідомлювати. Бо багато кому ти говориш, люди думають, що це тільки Різдво буде 25-го, а все інше так і залишиться. Ні, міняється повністю календар. І так співпало, що в цьому році 25 число грудня попадає в неділю. Тобто богослужіння по-любому буде в церкві служитись, бо це неділя, і всі прийдуть в храм. Але тут уже на розсуд громади. Тобто, що таке різдвяне богослужіння? Просто в цей день будуть співати тропарі Різдва, от, на вході малому буде вхідне, от, і антифони теж будуть різдвяні співатися. Тобто, тим буде відрізнятися служба. Все інше – літургія Іоанна Златоуста. От. І тому церковна влада вирішила зробити, піти на такі поступки, щоб побачити реальну кількість тих, хто хоче оцього. Тому що у нас в Луцьку, я знаю, що вже, по-моєму, 3 чи 4 роки, якщо не більше, відбувається різдвяне богослужіння 25 грудня, і я знаю точно, що завжди повний собор людей в цей день. Хоч і в будній день, хоч і не вихідний він, бо держава ще не прийняла це як основу, щоб воно не вихідним було. Повний собор людей приходить, бо багато є прихильників того, щоб саме 25-го. Якщо раніше так, це були прихильники, які сповідали більш європейські, якби, західні цінності, то сьогодні я точно можу сказати, що дуже багато додалося тих, хто через те, що щоб з росіянами навіть Різдво разом не святкувати. Ну, хоча забувають, що і Єрусалимська церква теж 7 січня святкує, Грузинська церква 7 січня, от, Сербська, по-моєму, теж 7 січня. От. І тому, якби, от така відбувається річ, що ми бачимо, що навіть от війна і тут, навіть те, що москалі хотіли зробити, помогти, якби, і русських там визволити, то вони навпаки від себе ще більше людей відштовхнули, бо люди настільки тепер от озлоблені, настільки от не хочуть нічого спільного мати, а от що навіть ми в 25-го готові тільки того, щоб разом з ними не святкувати Різдво. Навіть дивіться, такі звучать так, заклики. Я хотіла вас запитати, якась парафія вирішить там 25-го, наприклад, служити, чи буде помилкою, якщо люди будуть святкувати 2 Різдва цього року? Ну, 2 рази йти до церкви, накривати стіл вдома 25 грудня і 7 січня. Святкувати – це не гріх.
скажімо так, Серафим Саровський взагалі, коли був живий, він Христос Воскрес вітався щодня з усіма. Тому що він казав, для нього радість Воскресіння, вона була не тільки Пасха і Світлий тиждень, а кожен день він радів Воскресінню Христа, і оце привітання, і воно дуже якби людей приближало до нього, вони якби відчували таку щирість, доброту його. Тому так само, ну, будемо, якщо ми два рази відзначимо свято Різдва, головне смисл святкування. Якщо це буде налупитися куті і ковбаси і напитися горілки, ну то тоді ні разу не треба святкувати. Це не є святкування ні 25-го, ні 7-го. А якщо це буде такий от, ну, перехідний нас період, ми помолимося і 25-го, і 7-го. Ми виявимо повагу і до тої частини, і до тої. Ну, в принципі, ми, українці, це вже проходили, коли частина України була під владою Речі Посполитої Польщі, от, було багато польського населення на теренах України, тоді переселенців, і поляки святкували 25 грудня по новому стилю, а наші православні святкували 7-го. І наші ходили в гості, вітали поляків і нормально святкували з ними. І поляки приходили до наших і святкували з нашими і вітали. І ніякого такого якби не було, поки комуністи не влізли, не зробили між нами вражду, таку от і розділення. А всі часи нормально люди собі, ну, всюди, де появляються русські і комуністи, всюди починається про проблеми. От. Тому що вони завжди, ну, змутять воду, бо в мутній воді легше рибу ловити. От. Там, де люди живуть без комуни і без отої русні, от, наглої, хамської такої, там порядок і завжди нормально всі, от, знаходять компроміси і виходи. Особливо українці. Кажу, ми жили нормально, от мені дідусь розказував, бабуся моя розказувала. Вітали, шанували з великою повагою, ніхто ніколи ніяких претензій не вставляв. Зараз, щоб побачити реальну кількість, якщо буде більшість українців за те, щоб от спробують цього року, от, і, от наскільки це зручно, наскільки от в мене прихожани, які кажуть, нас діти на Новий рік запрошують, ми не йдемо, бо ще піст. А так, піст же ж теж, якщо 25 грудня святкувати, то треба на 13 днів раніше його починати. Ми, ті, хто хотіли 25-го, брали благословення, і піст починали з 15-го числа, з 15 листопада, а от з 107-го, то з 28-го. От, відповідно, і мені парафіяни каже, о, якщо от ми з 15-го попостимо якраз до 25-го, то може цього року дійсно з дітьми Новий рік зустрінемо, побудемо, а то такі страшні часи, хочеться максимально довше часу проводити разом, бути разом, то що цінності, вони переоцінюються. Якщо колись хотіли десь кудись поїхати, навпаки, не бачити, бо вже всі один одного надоїли, то тепер навпаки хочуть набутися одне з одним, бо завтра хто його знає. От. У нас сім'ї зараз розділені, тому що жінки з дітьми за кордоном повиїжджали, і це Різдво буде важким для багатьох. От. І тому тут я кажу, от, хто яку можливість матиме, може, слава Богу, що два рази, бо хтось зможе приїхати, хтось зможе то побачитися, і два різдва це не так і погано буде в нашому випадку. Тому що, ну, в нас війна, в нас такий це. Господь може нас хоч таким випадком утішає. От, щоб це. Тому, отче, що, так, дивіться, ну, ви ще згадали про святкування. Хотіла з вами обговорити цю тему. Тому що зараз зустрічаюся з тим, що багато людей не дозволяють собі радіти. Тому що війна, як я буду радіти і взагалі будь-що святкувати. І от нещодавно у Луцьку був концерт народного артиста Степана Гіги. Ну, от там хтось відео запостив у Фейсбуці, в коментарях дискусія. Хтось проти, як можна йти на концерт і радіти, коли в нас війна. Хтось навпаки каже, чому ні, треба от продовжувати жити і радіти. Що ви порекомендуєте людям? От де знайти якусь, можливо, золоту середину? Людям треба порекомендувати, ну що, ну, по-перше, навчитися все-таки поважати, любити один одного. І не міряти все по собі. На жаль, я сам такий от, що мені завжди здається, ну чого, якщо я можу, то інші не можуть. І то. Ну не можуть. Ми самі створюємо такі критерії, вимагаємо від людей того, чого вони не можуть, а потім ми і розчаровуємося. Бо ми самі собі так от надумали, що всі мають бути. Тут є доля ханжества.
В принципі, якщо заради чого та війна, заради чого ми боронимо цей край? Заради того, щоб наші діти, наші рідні могли радіти, могли спокійно жити і якби не переживати за своє життя, за своє майбутнє. Всі, хто там воює, вони, в принципі, ради того і стоять, тримають над нами мирне небо. Я впевнений, що всі ті батьки, які воюють і мають дітей, вони абсолютно всі мають бажання, щоб їхні діти не зациклювались на війні. Щоб їхні діти нормально не пам'ятали оцей страшний період того всього. І тому, в принципі, ну, святочні отакі, в основному різдвяні ці заходи, ну, вони більше якби розраховані на дітей, на підростаюче покоління, зробити для них казку, щоб вони могли вірити в добро. От. І тому брати, обмежувати оці такі речі, ну, мені здається, трохи неправильно. Інше діло, коли на це виділяється, ну, величезні кошти, помпа якась така, це да, не потрібно. Тобто ми повинні розділяти, як святкувати. В Луцьку, мені здається, проблеми нема, в нас наряджають живу ялинку, яка росте постійно, тобто її не треба купляти, рубати, вести і то. Іграшки на неї закуплені, ну, от, і тому вони зберігаються на складі, просто розвісити, прекрасно. І хоча б трошки відволікти людей від того всього, що відбувається і робиться, знаєте, ну, мені здається, що це навпаки, воно підніме дух, і люди ще більше захочуть трудитися, терпіти і щось робити для перемоги. Тому що коли струна постійно натягнута, вона лопне. Коли пружину постійно здавлювати, вона вискочить, вистрелить. От. І ми це повинні прекрасно розуміти. І тут кажу, ну, я навпаки радий, що нарешті це треба було нам діждатись війни, це там соромно має бути, щоб тільки війна заборонила абсолютно ту коцапську попсу, ту, ну, і гляньте, як розцвіла українська культура. Вмикаєш радіо, скільки пісень, змістовних пісень, прекрасних пісень. Що нам говорили минулі роки? Що ми не витягнемо, що в нас нема контенту, що в нас не напишуть. Дали можливість, пишуть всі. Старі, малі, тіктоки, фейсбуки, вірші читають, пісні пишуть, хто під що, хто під бубен, хто під скрипку, хто під укулелі. Але... І українською, і українською мовою. І є, і нормально. Але це треба було, щоб почалась війна. І народ почав, зрозумів нарешті, що ми народ і ми сила. От. Так само і тут. Ну, мені здається, що ну, для чого і так тої біди багато, і ще себе от обмотувати траурними лентами, що от все так погано і недобре, ну, мені здається, що навпаки повинні бути оці вогники. Знаєте, ці різдвяні вогні, вони, власне, символізують перемогу світла над темрявою. Христос появився в бідному цьому, світло прийшло у світ, де була темрява, де в гріху все погрязло. І оце різдвяні оці вогники, вони повинні подарувати нам надію. Коли от стався блекаут, от, і я зайшов до сусідів, а в них на вікні гірлянда ялинкова висить, оця на батарейках світиться. Я не знаю, мені настільки от було вдома, ну якось не по собі. Я зайшов там спитати, що там, як, і в них оце світиться оця гірлянда. Мені настільки якось і настрій піднявся, я зрозумів, що все ми переживемо, що не страшно. От вогник, нещасна гірляндочка, яка там десь там блимала і давала трошечки світла. Ми сіли на кухні, от, зробили свій чай, розговорилися, ми поспілкувалися, ми позгадували купу наших рідних, згадали купу моментів веселих життя, бо за тими гаджетами, інтернетами ми перестали між собою спілкуватися. От є можливість, зараз кажу, в ці свята якраз от зібратися і побути одне з одним, і того, що свято, воно передбачає зустрічі, передбачає спілкування, набратися трошки сил, тому що, ну, до перемоги ще нам, я, ну, думаю, трудитися і трудитися. І, власне, оці різдвяні свята, оці пісні, які зараз співають, які зараз народжуються, нова культура пісенна, це вони якраз і є отим генератором, який нас повинен підзарядити і дати нам з новими силами довести до кінця. Бо, на жаль, ми, українці, ми не можемо доводити. От вони на то розраховують. Вони нас вивчили більше, чим ми себе.
Вони знають, що дай нам от умови гірші, світло нам виключить. Зараз українці почнуть нарікати, зараз почнуть психувати, скандалити, і все, закінчуємо війну на любих умовах, от, бо нам не комфортно. Вони це прекрасно знають, вони за 300 років нас вивчили. І вони от спеціально будуть оті такі речі робити. І тут або ми витримаємо, скажемо, ні, хлопці, ми виросли, ми вже себе так само знаємо, і ми вас додавимо до кінця, вичистимо ту вашу всю нечисть з України, і буде перемога. Або от буде той самий, знов на ті самі граблі. Історія буде нас вчити, що на нічому нікого не навчила. І тому кажу, нам оці, мені здається, що це варто. Звичайно, що все має бути в міру, аж такі занадто веселощі вони теж, якби, тому що ми повинні розуміти і з повагою ставитися. Але я теж, буваючи в гостях, я дивлюся, наскільки помінялася застільна культура, наскільки от зараз за столами згадують всіх, хто воює, і згадують добрим, теплим словом, я з подякою, з великою вдячністю. Раніше ніхто там про солдатів, ну є армія, є, нема. Та. Зараз кожен завжди згадає і подякує Богу, і хлопцям, і дівчатам, які от в такі важкі часи, в складні погодні умови, от вони тримають. І тому мені здається, що тут, ну, як і раку, можна роздути з мухи слона, от, а можна дійсно взяти користь з цього, і я думаю, що воно, ну, всім буде тільки на добро. Головне – баланс. Так. Отже, я вам дякую, що ви завітали до нас на програму, і дякую за такі поради та рекомендації нашим глядачам. Дякую за можливість проповідувати Христове Євангеліє. Спасибі вас, Господи, і з наступаючими святами. Саме так. І дякуємо нашим глядачам. Сьогодні гостем нашої програми був ігумен Никодим Смілий. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних, та не забувайте підтримувати всіма силами наші Збройні Сили України. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».